П'ятниця, 23 квітня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендриксон. Останній робочий день тижня запам'ятається такими подіями. Відзнаки за мужність. В цій службі працюють виключно професійні, завзяті, ідейні люди. До Дня пожежної охорони та роковин Чорнобильської трагедії нагородили криворізьких рятувальників. Родина для дитини. Якому та кількість дітей, наскільки нам вистачить, ми зможемо допомогти. Подружжя Блинових сьогодні прийняло в сім'ю хлопчика Богдана. Бути помітним у темряві. Водій бачить буквально за 10 метрів. Патрульні нагадують про важливість використання флікерів пішоходами та велосипедистами. Дніпропетровщина очолює список регіонів, де минулої доби виявили найбільше нових випадків ковіду – майже 1300. По Кривому Рогу додалося 256 хворих, 344 людини одужали. Померло за добу 12 людей, 5 жінок і 7 чоловіків. Загалом на сьогодні у Кривому Розі лікується понад 4300 пацієнтів з коронавірусною хворобою. Більше 1000 у стаціонарах. Завантаженість ліжок становить майже 72%. За даними оперативного протиепідемічного штабу, вчора отримали щеплення від ковіду до 433 криворіжця. Загалом з початку кампанії провакциновано 8,5 тисяч мешканців нашого міста. Сьогодні із засідань посткомісії розпочала роботу чергова сесія Криворізької міської ради. Зранку депутати працювали у профільних комісіях. Валерій Кожухар продовжить тему. На нинішній сесії депутати розподілятимуть кошти міського бюджету. Додатковий фінансовий ресурс планують спрямувати на медичну, освітню галузі, соціальні видатки та благоустрій. Ми перерозподіляємо кошти, які виникли в процесі виконання бюджету, тобто за рахунок економії по тендерним процедурам, за рахунок очікуваних видатків по виконанню робіт до кінця року, а також за рахунок перерозподілу резервного фонду. Найбільші додаткові видатки будуть виділені закладам охорони здоров'я. Це понад 18 мільйонів гривень. Це кошти на придбання кисневих концентраторів, на медичне обладнання, таке як автоклав, а також на тести, ПЦР-тести, на тести ІФА і також на реагенти, які необхідні для проведення цих тестів. Додаткові кошти також передбачені для впровадження картки Криворіжця. 4 мільйони гривень планують виділити на програму «Безпечне місто». У списку видатків – забезпечення проєкту «Громадський бюджет». Щоб було закінчено проєкт громадського бюджету. Це проєкт громадського бюджету, той, що люди проголосували, всім було зрозуміло, ми частково вже кошти використали на це, а частково кошти ми повинні зараз виділити, щоб ми завершили це питання, що по громадському бюджету. На пленарному засіданні депутати розглянуть також питання про виготовлення ще 100 тисяч карток Криворіжця. Це дуже важливо, тому що це стосується соціальної допомоги непосередньо самих кривожан. Це улучшить їх життя. Безплатний проїзд, програма безплатного проїзду, ініційована мером міста Константином Павловим, я вважаю, що це образець. Чому? Тому що ні в одному місті на сьогоднішній день нашої країни ми такого не бачимо. Є представники в європейських країнах, там таке є. І ми будемо перші. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов, «Цей день». Сьогодні на подвір'ї міського управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та 3-го пожежно-рятувального загону відбулись урочисті збори. Їх присвятили Дню пожежної охорони і 35-м роковинам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У числі ліквідаторів наслідків техногенної катастрофи чимало криворізьких рятувальників. Сьогодні вони отримали відзнаки. Ліквідація аварії на Чорнобильській АЕС поєднала долі 86 співробітників гарнізону пожежної охорони Кривого Рогу в складі зведеного загону рятувальників Дніпропетровщини. За рік після вибуху в якості старшого інженера пожежної частини потрапив до Чорнобиля і Сергій Кулініч. До викликів був готовий. Займалися ми непосередньо на 3-4 енергоблоці профілактикою пожежів. Я лично займався нормативною роботою якраз. В это время шел полным ходом ремонт 3-го энергоблока. Страхов особых не было, по большому счету. Во-первых, она не ощущается, эта чертова радиация. Во-вторых, была уверенность в том, что это дело мы делаем для не только своей страны. Мы спасаем, будем говорить так, что
полмира. Поэтому о себе практически никто не думал. Досвід ліквідаторів аварії на ЧАЕС, в числі яких і криворізькі рятувальники, шанують у місті. Це приклад мужності і професіоналізму, якого не позичати всьому міському підрозділу ДСНС. Нині підрозділ порятунку криворіжців від надзвичайних ситуацій – це понад 400 рятувальників. Щодня ми отримуємо інформацію про врятовані життя, про врятоване майно людей. Це говорить про те, що в цій службі працюють виключно професійні, завзяті, ідейні люди, які, чудово розуміючи, усвідомлюючи свою відповідальність, щодня захищають наших мешканців від надзвичайних ситуацій. З нагоди професійного свята Дня пожежної охорони і 35-ї річниці Чорнобильської трагедії 11 ветеранів служби удостоєні міських нагород. 10 рятувальникам вручили медалі за участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС від управління ДСНС в області. 4 ветеранів отримали нагороди від духовенства. Піти у вогонь – це треба бути дуже сміливою людиною. І люди, які працюють і працювали в нашій службі, завжди були готові прийти на допомогу у будь-якій складній ситуації. Досвід ветеранів, деякі присвятили все життя нашій службі, і їх праця живе досі, їх досвід написаний в книжках, підручниках і використовується вже на сьогоднішній день сучасною технікою. Учасники зібрання вшанували пам'ять загиблих та померлих рятувальників хвилиною мовчання та ознайомилися з новою технікою, яку нині використовують для ліквідації надзвичайних ситуацій. Так, нещодавно парк міського управління поповнив ось цей аварійно-рятувальний позашляховик американського виробництва. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Будинок сімейного типу у Кривому Розі прийняв сьогодні вже 14-ту дитину. Як це відбувалося, бачила Вікторія Ященко. Вони – тато й мама за покликанням, які перетворили батьківську справу в професію всього життя. Маючи своїх 3 біологічних діток, подружжя Блинових не зупинилося і вирішило зробити цей світ ще на одну дитину щасливішим. За 11 років їхня сім'я виросла до відмітки 16 – двоє батьків та 14 дітей. Мы решили, может, мы всем не поможем, но какому-то количеству детей, насколько нам хватит, ну, мы сможем помочь. Сьогодні у них вкотре свято. В родині з'явиться новий член сім'ї – Богданчик. Він дуже ніжний та завзятий до роботи хлопчина. Знає, як і цвяха забити, і пожаліти меншого. Так про нього говорять в центрі реабілітації, де його покинула рідна тітка. Спочатку він був влаштований у сім'ю родичів до тітки, але потім не склалися відносини з тіткою і Богданчика віддали до дитячого державного закладу. Посмішка з його обличчя тепер не сходить. Нарешті хлопчик дочекався свою родину. Мама Олена говорить, що ще з першого дня їхнього знайомства Богдан підтримував зв'язок по телефону. Знайомився з майбутніми братами та сестрами. З однією вже домовився ходити в школу мистецтв, вчитися малювати. У нас художественна школа, рядышком діти там ходять. В новому домі на Богдана чекали подарунки – кульки та торт, який для нього приготували рідні. Тепер він має не лише власний маленький куточок, а цілий двохповерховий будинок. Подружжя переконане, скільки любові ти віддаси, отримаєш удвічі більше. І закликають – впевнено діяти, якщо вже вирішили, як кажуть тут, народити дитину у серці. Вікторія Ященко, Валерія Косигіна. Цей день. У Кривому Розі правоохоронці викрили серійних крадіїв. Зловмисники промишляли у місті майже 3 місяці. Один із зловмисників орудував на території міста, пошкоджуючи замки, зламував двері, проникав до гаражних приміщень та викрадав цінне майно. Після чого викрадене передавав своїм спільникам для подальшого продажу. 22 квітня під час скоєння чергової крадіжки на території Довгинцівського району поліцейські затримали на гарячому крадія. Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно інших зловмисників наразі, які причетні до зберігання викраденого, вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру. Грамота кінологу сьогодні нагородили за відвагу молодшого інспектора кінологічного центру. Тиждень тому він затримав крадія, який намагався втекти з місця злочину. Деталі пригоди у сюжеті. Обікрав та намагався втекти. Саме на цій вулиці в районі першої дільниці серед білого дня відбулася спроба пограбування. Втрутився у справу та завадив крадію співробітник поліції. 16 квітня до поліції надійшло повідомлення про скоєння злочину. У металургійному районі на вулиці Криворіжсталі місцевий житель пограбував одну з відвідувачок кафе.
перешкодив намірам чоловіка кінолог Артем Іщенко. Він у свій вихідний випадково опинився на місці пригоди. Стояв на зупинці, ждав маршрутне таксі, побачив підозрілого чоловіка, який туди-сюди ходить біля кафе. Потім відволікся, побачив вже, як він вибігає з цього кафе з телефоном. Забіг до кафе, спитав у дівчини, чи нічого в неї не зникло. Вона сказала, що зник телефон. Почав іти за ним, дистанція була десь метрів 80. Підійшов, попросив таксиста, щоб той проїхав мимо нього і зупинився за вуглом будинку, потім вже в дворі затримав даного громадянина. За проявлений професіоналізм та затримання злочинців управління поліції прийняло рішення нагородити Артема Іщенка. Завдяки професійним діям інспектору, кінолога нашого гарнізону Іщенка Артема було затримано злочинця, а також повернений речовий доказ власниці. Зараз крадій знаходиться на особистому зобов'язанні та чекає на рішення суду. За такий злочин йому загрожує обмеження волі строком до 3 років. Дар'я Юськова, Володимир Нестор, «Цей день». Сьогодні обідньої пори вулиці Петра Дорошенка та проспектом Гагаріна проїхала колона з десятків автомобілів. Переважно це були машини таксі. Голосними сигналами водії прощалися з колегою, який загинув 20 квітня в аварії під Кагарликом на Київщині. Там його деолано зіткнувся з вантажівкою «Сканія». 46-річний криворіжець загинув на місці. Аби дістати його із салона, знадобились спецзасоби. Нині поліція розслідує цю ДТП. На українських дорогах продовжують гинути і водії, і пішоходи. Торік у ДТП постраждали майже 9 тисяч пішоходів. Найбільше таких аварій трапляються у вечірній час. Попередження ДТП – головна мета нещодавніх змін у правилах дорожнього руху. Вони зобов'язують пішоходів і велосипедистів носити світловідбивні елементи. Чому це важливо, роз'яснюють патрульні поліцейські. У лютому в Україні ввели нові правила і для пішоходів, і для водіїв. З того часу криворізькі патрульні проводять роз'яснення і нагадування. Передусім, про дотримання правил безпеки на дорозі уночі, носіння світлоповертаючих елементів. В темну пору доби пішоходи, які рухаються узбіччям або дорогою, повинні мати на собі світловідбиваючі елементи на одязі або безпосередньо сам одяг, який відбиває світло. Особливо важливо донести ці правила до школярів, кажуть патрульні. У час, коли учні навчаються дистанційно, профілактичну роботу проводять онлайн. Діти виходять до нас на зв'язок, і ми проводимо для них спеціальну роз'яснену роботу, відповідно до затвердженої програми «Школа і поліція». Як і пішоходи, одягати світловідбиваючі елементи у темний час доби повинні і велосипедисти. Прості дії можуть врятувати життя, наполягають поліцейські. Адже перешкоду з так званими флікерами водії бачать на відстані 200 метрів, а без них помічають в останній момент. Це обман пішохода, як учасника дорожнього руху, що водій бачить його одразу, з увімкненими фарами. Водій бачить буквально за 10 метрів до перешкоди. Поліцейські розповідають, флікери можна купити у спортивних магазинах або ж виготовити самим. Такі елементи часто містять спортивний або велосипедний одяг. І наголошують, увага до цих вимог – відповідальність за власне здоров'я і життя. Антон Долженко, Олег Каплій, «Цей день». Небезпечна знахідка. Вчора пошукова бригада організації «Пам'ять нащадків» під Кривим Рогом неподалік села Високе Поле виявила боєприпаси часів Другої світової війни. На місце події викликали рятувальників. Було знайдено вибухонебезпечні предмети, а саме артилерійський снаряд 76 мм кількості 35 одиниць, артилерійський снаряд 57 мм кількості 26 одиниць. Дані небезпечні знахідки наступного дня були ліквідовані саперами аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Зустріч ліквідаторів. Рівень забруднення стягав дуже великих 300-400 рентгенів. В бібліотеці на Поштовому сьогодні лунали спогади про Чорнобиль. Фахівець з душевних справ. Слід працювати з мамою, з татом, інколи з бабусею, дідусем. Сьогодні професійне свято відзначають психологи. Де відпочити на свята? Це частіше дорожче, ніж ми витрачаємо, коли подорожуємо за кордон. Попри обмеження, криворіжці не відмовляються від закордонних турів. В ці дні у Кривому Розі проходять заходи до 35-ї річниці аварії на ЧАЕС. Сьогодні вранці криворізькі ліквідатори зібралися у центральній бібліотеці. Далі детальніше.
Спогади про знаковий 86-й, спілкування з друзями, перегляд тематичного фільму. Бібліотека на Поштовому стала місцем зустрічі для криворізьких ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Ми вже більше 7 років, як працюємо з Криворізькою міською організацією. Нас об'єднує те, що наша просвітницька діяльність, тому що найбільше, чого хочуть наші ліквідатори, наші земляки, щоб ця пам'ять збереглася. І тому ми проводимо двічі на рік, це в квітні або в грудні, на День ліквідатора, зустрічі з молоддю. І завжди наші ліквідатори приймають в цих зустрічах участь. Один з організаторів зустрічі – Олексій Цибань. Він тричі опинявся у Чорнобилі. Востаннє проводив дезактивацію території безпосередньо під четвертим блоком ЧАЕС. Я тричі в зоні Чорнобильській. Перший раз, коли ми відправляли техніку, і в Вишгороді у нас позабирали найкращі бульдозери, екскаватори, машини для роботи в зоні підвищеної радіації. Потім в грудні 86-го року я розшукував цю техніку, але нас нікуди не пускали, тому що рівень забруднення стягав дуже великих 300-400 рентгенів. А потім я був призваний як військовий. З нагоди 35-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС криворізькі ліквідатори отримали пам'ятні відзнаки. Заходи з вшанування тих, хто боровся зі згубними наслідками трагедії, тривають. Зокрема, представники Союзу Чорнобиль України спільно з міським історико-краєзнавчим музеєм працюють над тематичною електронною книгою пам'яті. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день. У міському виставочному залі до роковин аварії на ЧАЕС розгорнули тематичну експозицію. Чорнобиль на фотографіях і на полотнах бачили і наші журналісти. У міському виставочному залі відкрили експозицію до роковин Чорнобильської катастрофи. Серед авторів робіт – ліквідатор Анатолій Андржеєвський. До 35-х роковин Чорнобильської руйнації створювали виставку. Мене попередили за це заздалегідь. Я відтворив повдруге роботи, які були. Створювалися вони з пам'яті. Я усувач наслідків аварії руйнації Чорнобильської струмарні. Працював у зоні лиха. Тому відтворив ще все, що бачив і що відчував в общій відчужі. Оглянули виставку і інші учасники квітневих подій 1986 року. Ми проводимо виставку робіт військових кореспондента Віявського Миколи Миколаєвича, а також виставку робіт нашого ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС Андрієвського Анатолія Вікторовича. Сьогодні ліквідаторам вручали грамоти, подяки від Центрального міського райвиконкому, а також нагороди від організації «Союз Чорнобиль Україна». Про соціальні виплати ліквідаторам розповіли представники Центрального міського райвиконкому. В районі мешкає 672 громадянина, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. За рахунок коштів міського бюджету також вони отримають матеріальну допомогу у розмірі від 1000 до 5000 гривень. Виплата буде проведена як в квітні 2021 року, так і у грудні. Антон Долженко, Іван Баранов. Цей день. Сьогодні в Україні професійне свято відзначають психологи. Професія популярна нині і з року в рік усе більше затребувана. В Україні, як і в усьому світі, люди починають довіряти свої проблеми фахівцям з душевних справ. Продовження теми у нашому сюжеті. Бути у гармонії з собою – важлива складова душевного спокою. Але стреси, проблеми на роботі та щоденні побутові дрібниці багатьох виводять зі стану рівноваги. Тоді на допомогу приходять психологи. Оксана Шило – відомий у Кривому Розі фахівець душевних справ. Професію обрала, коли закінчувала школу. Батьки її бачили в точних науках. Але Оксана стояла на своєму виборі. Я поїхала до Санкт-Петербургу. Вступати в ЛГУ, вступати на психологію. Я майже вступила. 2 роки я потім працювала, отримала професію оператор ЕВМ, відпрацювала і відкрився якраз майже в той час, відкрився в Дніпропетровському університеті.
спеціальність психологія, і тому я поїхала до Дніпра. Сьогодні Оксана Шила – практикуючий психолог, проводить консультації особисто та дистанційно. А ще викладає чутливу науку студентам КДПУ. Говориться, гарна нагода поділитися накопиченим досвідом із якомога більшою аудиторією. Кращої професії для мене, принаймні, і для тих людей, які працюють у нас на кафедрі, напевно, знайти неможливо. Це дійсно професія, яка знадобиться в будь-якому випадку, якщо не на роботі, то принаймні у спілкуванні з сім'єю, у спілкуванні з оточуючими, у побудові якихось стосунків з самим собою. Все, що відбувається в суспільстві, відбивається і на професії психолога. Багато проблем, принесених в кабінет фахівця, швидко стають вирішеними дрібницями. Та часто працювати доводиться тривалий час, особливо коли клієнтами психолога стають цілі сім'ї. Навіть якщо приходять просто спочатку з дітьми, просто щось давайте робити, щось з дитиною не так, все одно ми кожного разу приходимо до того, що слід працювати з мамою, з татом, інколи з бабусею, дідусем. Останніми роками візит до психолога став справою звичною. І дуже часто приходять клієнти з мільйоном питань, іноді навіть недоречних. Та успіх психологічної бесіди багато у чому залежить від свідомості людей. Найбільше, не те, що бісять, а просто дивують інколи. Так? Це те, що люди, роблячи щось, розуміючи, що це неправильно, продовжують це робити. Психологиня радить не забувати словомовне «усе мене», навіть коли тяжко. Вікторія Ященко, Олексій Правицький. Цей день. З Кривого Рогу напрямку моря. До Великодніх свят через Кривий Ріг курсуватиме більше потягів. Зокрема, Миколаїв-Київ і Харків-Миколаїв. Також із 27 квітня «Укрзалізниця» повертає прямий потяг із Кривого Рогу до Одеси. Куди на свята поїхати буде зручніше, наші журналісти розпитували начальника вокзалу станції Кривий Ріг «Головний». Спочатку квітня залізницею з нашого міста можна дістатися Запоріжжя та Львова, а на травневі свята через Кривий Ріг проходитимуть додаткові потяги. Ними криворіжці зможуть доїхати до Харкова, Одеси, Києва, Миколаєва. 298-297 Миколаїв-Київ. Відправленням із Миколаєва 29 квітня, 4, 6, 10 травня. По станції Кривий Ріг головний 30 квітня, 5, 7, 11 травня. Із Києва відправленням 30 квітня, 5, 7, 11 травня. По станції Кривий Ріг головний 1, 6, 8, 12 травня. Потягом Харків-Миколаїв вирушити на південь криворіжці зможуть з 30 квітня і 10 травня. У зворотньому напрямку з вокзалу Кривий Ріг поїхати до Харкова цим потягом можна буде 1 та 11 травня. Є гарна новина для прихильників відпочинку в Одесі. Укрзалізниця повернула з перлиною біля моря пряме щоденне залізничне сполучення. З 27 квітня до відміни призначені безпересадкові вагони з сполученням Кривий Ріг головний Одеса-Кривий Ріг головний, які причеплюються по станції П'ятихатки до поїзда 53-54 сполученням Дніпро-Головний Одеса – Дніпро-Головний. Безпересадкові вагони зі станції Кривий Ріг головний відправляються номером поїзда 564, прибувають номером поїзда 563. Відправлення поїзда Запоріжжя-Львів із Запоріжжя та станції Кривий Ріг головний відбувається по непарних числах, а зі станції Львів – попарних. Прибуття до Кривого Рогу – по непарних. Антон Долженко, Микола Замковий. Цей день. Вже другий сезон відпочинку світ розпочинає в умовах пандемії. Напружена епідситуація та повсюдні обмеження неабияк вплинули на кількість бажаючих подорожувати. Однак на травневі свята, а цьогоріч ще й великодні, криворіжці таки запланували мандрівки за кордон. Куди саме, дізнавались наші журналісти. Травневі свята шанувальники закордонного відпочинку спланували заздалегідь. Через пандемію вибір напрямків не найширший, розповідають турагенти. Найпопулярнішими залишаються найбільш бюджетні. На травневі свята криворіжці летять до Турції та до Єгипту, тому що це найменш дешевший відпочинок. Цінник такого відпочинку складає від 7 до 10 тисяч гривень у середньому. В умовах карантинних обмежень у більшості країн світу залишається вимога до гостей – мати з собою негативний ПЛР-тест на ковід, зроблений не раніше, як за 72 години до вильоту. Утім, є напрямки, за якими можна без зайвих вагань їхати в аеропорт лише з паспортом та квитком.
До Домінікани ми не робимо ПЛР-тестування, але коли ми повертаємося з будь-якої країни, ми повинні зробити ПЛР-тестування. Нині багато розмов про паспорти вакцинації. Цей документ зможуть отримати ті, хто має два щеплення від коронавірусу. Припускають, що такий паспорт даватиме першочергову перепустку в теплі краї. Зараз в Україну не ввезли ще жодного паспорту про вакцинацію, хоча вакцинація вже почалася. Але є картки здоров'я, які теж можуть бути застосовані при виїзді за кордон. Якщо до літа буде зроблено у два етапи ця вакцинація, то я гадаю, що паспорти нам завезуть. В очікуванні літа, розповідають туроператори, бронюють на травневі свята і Українське море. Незважаючи на прохолодну погоду, криворіжці охоче їдуть до Одеси. Як правило, обирають недешеві варіанти. Українське море бронюють, але до нас звертаються, коли це бронювання не якихось бюджетних готелів, а вже готелів, які коштують стільки, скільки коштує відпочинок за кордоном. І якщо порахувати, скільки ми витрачаємо на відпочинок в Україні, то це частіше дорожче, ніж ми витрачаємо, коли подорожуємо за кордон. Вікторія Ященко, Микита Шевченко. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Проведіть їх з користю. Свіжа порція новин в ефірі «Рудани» в понеділок.